Не тільки рятувати життя, ще й підтримувати його якість. Як швидко та професійно в обласній лікарні імені Мечникова допомагають пораненим в зоні бойових дій, ви, звісно, знаєте, в тому числі і від журналістів 9 каналу. Але інші започатковані в клініці акції не вщухають. Безкоштовні і позапланові огляди для різних категорій людей – від чорнобильців до ветеранів Великої Вітчизняної. Вчителів і шахтарів влаштовують якомога частіше. 22 березня на огляд запросили військових і ветеранів АТО. Для кожного подібного заходу в лікарні, як в армії, мобілізують усі підрозділи – від завідуючих відділень до медспеціалістів з медичної академії. Пацієнти таким чином під одним дахом отримують консультації профільних фахівців, проходять необхідні діагностичні процедури і за необхідності можуть навіть шпиталізуватися. Сьогодні не тільки бійці, які воювали в АТО, а сьогодні і мами наших погибших героїв. Делаем все возможное, чтобы укрепить их здоровье, чтобы их посмотрели самые выдающиеся врачи больницы Мечникова, профессора, заведующие отделением, врачи высшей категории. И будем это делать всегда, пока будет хватать сил, чтобы именно герои могли получить помощь самого высокого уровня. А я специалист в области внутренней медицины. Естественно, эта ассоциация, эта проблема связана с теми стрессовыми ситуациями, психологическими вещами, которые реализуются очень часто в внутренней медицине. Это и кардиоваскулярные заболевания, в зимнее время это воспалительные заболевания бронхолегочной системы, это в том числе заболевания и мочеводящие системы, почки и так далее. Я мама сына, который помер від тяжких ран в лікарні Мечникова. І з 14 року я спілкуюся із хлопцями. І найголовнішою їхньою проблемою на сьогоднішній день є не тільки здоров'я, є увага, яку той чи інший заклад, людина приділяє цим хлопцям. Поступив з раненням в голову. От, собственно говоря, це вхідне отверстие. От, скільки мене лечили. Сама операция была часа, наверное, 3-4, а потом 2,5 месяца реабилитации.